20 років з моменту теракту у школі Колумбайн в американському місті Літлтон. Тисячі людей вшановують пам'ять загиблих студентів під час масового розстрілу. Люди несуть квіти до меморіалів, а у церквах проходять богослужіння. Що згадують очевидці цього теракту, розповість Єлизавета Журавель. Першими про теракт у старшій школі Колумбайн повідомили місцеві телеканали міста Денвер. Об 11 годині ранку двоє невідомих вдерлися до навчального закладу, де в той час проходили заняття. Маючи при собі цілий арсенал зброї, вони почали масово розстрілювати студентів. Я почула вистріл. Вони цілилися в дівчину, яка була поруч. У мене заклало вуха, і я подумала, що стану наступною жертвою. Тоді я притиснула ноги до себе і просто затамувала подих, готуючись до найгіршого. Але нічого не трапилося. Я відкрила очі, коли вони вже пішли геть. Трагедія сталася в 1999 році. Тоді, 20 квітня, Ерік Харріс та Ділан Кліболд вбили 13 студентів, а також учительку. На місце події одразу прибув загон спецпризначенців. Протягом 4 годин вони вели переговори з терористами, які потім вчинили самогубство. Минуло 20 років після інциденту, а жителі міста Літлтон і досі збираються разом, аби вшанувати пам'ять загиблих. Хтось приніс квіти до меморіалу, інші відвідали церковну службу. Пробачити таке важко, особливо коли знову і знову згадуєш усе, що трапилося. Знайти в собі сили пробачити – цілий процес. Психіатри й досі сперечаються, що могло викликати таку агресивну поведінку підлітків. А сама трагедія набула широкого резонансу в Сполучених Штатах. Країну сколихнули акції протестів з вимогою посилення контролю за володінням вогнепальною зброєю. Та навіть через 20 років після інциденту у США все одно відбуваються теракти. А закони щодо продажу та носіння зброї в деяких штатах досі не врегульовані. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер.